Привіт, з вами Дніпро М. Друзі, сьогодні на вас чекає таке невеличке експериментальне відео. Якщо ви пам'ятаєте, ми недавно знімали огляд на усі наші дрилі. Власне, зараз вони всі перед вами. І сьогодні ми вирішили зробити наступну річ. Ми вже не раз тестували дрилі в нормальних умовах, а з оснащенням, яке притаманне для наших дрилів. Сьогодні ми вирішили зробити трішечки цікавіше. Ми взяли оснастку, яка є не притаманною для наших дрилей. І сьогодні будемо робити операції, які також є трішечки складними і трішечки нерідними для дрила. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, і нам точно буде цікаво, бо якщо дрилі хоча б частково впораються з цими завданнями, то зрозуміло, що з притаманними і звичними завданнями впораються на відмінно. Тому пропоную приступати. І так, перший тест. Ми беремо дриль HD80 і калібрований вал. І зараз перевіримо майже відсутність люфту оснащення. Обов'язково фіксуємо ключем і можемо починати. Друзі, як ви бачите, навіть при такій довжині оснащення люфт майже відсутній. Друзі, переходимо до наступного тесту. Як ви бачите, у нас з'явився дерев'яний брус. І зараз з допомогою дрелі HD120P і пірєвого сверла на 45 мм ми будемо робити отвір саме в цьому бруску. Нагадую, що допустимі навантаження для даної дрелі – це отвір до 13 мм у металі та бетоні і до 30 мм у дереві. Тому це на 50% більше, ніж допустиме навантаження. Фіксуємо сверло. Готово. Зафіксували сверло, одягаємо окуляри і поїхали. Отвір вийшов дійсно якісний. Чесно кажучи, я навіть не сумнівався, що наша дриль впорається з цим завданням. Можемо переходити далі. Наступний тест ми виконуємо із моделлю HD132D, і ми будемо робити отвір в бетоні за допомогою коронки з алмазною напайкою діаметром 68 мм. Заявлені допустимі навантаження для даної дрилі до 16 мм отвір у бетоні і металі та до 40 мм отвір у дереві. Спочатку вставляємо бур у патрон, затискаємо вручну і фіксуємо ключиком. Готово. Обов'язково одягаємо окуляри. Робимо отвір. Тепер дістаємо бур. Вставляємо бур у коронку і коронку в патрон. По традиції зажимаємо ключем. І робимо отвір. Дістаємо бур. Трошки очистимо робочу площадку. Бур ми дістали, він нам більше не потрібен. Далі продовжуємо робити отвір. Якщо чесно, я знав, що дриль впорається, але щоб так легко, цього я не очікував. Отвір вийшов рівний і, якщо чесно, працювати було настільки ж легко, як і з перфоратором. Друзі, далі за допомогою дрилі ND55F та 8-мм сверла будемо робити отвір у металі товщиною 5 мм. Нагадаю, що допустимий діаметр сверла для даної моделі 6 мм. Тому цікаво, як ця дриль впорається з даним завданням. Так, поїхали. Ось
з діаметром 8 мм дриль впоралась. Я пропоную зараз взяти ступінчасте сверло і просверлити отвір до 12 мм. Вставляємо, фіксуємо. Дотискаємо ключиком. Давайте підемо по правилам і додамо трішечки мастила. Є? Спробуємо. Так, друзі, ми просверлили до 18 мм. Я вважаю, що це чудовий результат, і ми рухаємось далі. Ми вирішили ще трішки перевірити ось цього малюка, і прямо зараз пірєвим сверлом діаметром 20 мм зробимо отвір в бруску. Нагадую, що по дереву максимальний діаметр цього малюка 10 мм. Спробуємо зробити 20-й отвір. Слухайте, 20-й вийшов дуже легко. Може, 25-й спробуємо? Вставляємо пірєве сверло діаметром 25 мм. Дотискаємо ключем. «75 мм є у нас? 75-го немає, є тільки 32-й, і зараз ми його обов'язково спробуємо в роботі. Не дриль, а мрія. Як ви можете бачити, ось у нас отвір діаметром 20 мм, 25 і 32. Друзі, ось такі у нас вийшли випробування. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. І напишіть в коментарях, як ми ще можемо протестувати наші дрилі. І ми обов'язково втілимо це в життя. Безліч корисних посилань на усі дрилі та оснастку до них шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі. Ми бажаємо вам гарного дня, хорошої і приємної роботи та до зустрічі!